Ще недавно четвертокласниця Віка спала з цим ведмедиком. Він був однією з найулюбленіших її іграшок. Але сьогодні вона готова з ним розлучитись та передати його дитині з Донбасу. Дівчинка вже розуміє, що її одноліткам на сході іграшки більш потрібні. Мама її подарувала, я вирішила дати її для цієї дитини. Казала, що там дуже багато дітей, людей приїжджають в інші міста, через те, що там зараз війна йде, що діти також приїжджають, дітей дуже погано. Учні Острозької гімназії принесли цілу купу м'яких іграшок, які хочуть подарувати дітям із визволеного, але досі небезпечного міста Щастя. Нині там проживає більше 700 дітей, які попри війну так само хочуть свята та новорічних подарунків. А ще, переконані острозькі школярі, їм потрібна підтримка. Тому всі навчальні заклади міста долучились до акції збору подарунків та листів. Другокласник Іван не надто каліграфічним почерком пише побажання. Щоб всі були живі, жили в мирі і щасті, щоб всі були здорові, все було добре, війна закінчилася. Одні прикрашають листи малюнками, інші кладуть в конверт шоколад. Дехто навіть лишає свій номер телефону. До акції також приєдналась Калерія. Дівчина переїхала з Донецька до Острога ще влітку. Каже, її землякам важливо знати, що про них не забули. По собі знаю, як це жити там, тому що я від цього і поїхала, і щоб, як, можна сказати, прямо не з'їхати з глузду, я посоветувала пару способів займатися тим, що допомагає успокоїтися. В іншій школі пакують подарунки не тільки дітям, а й воякам в АТО, адже нині на передовій їхні випускники. Ми зібрали багато харчів, солодощів та деякі кошти. А також руками наших дітей, учнів нашої школи, була зібрана маскувальна сітка зимового типу. Клунки з подарунками і листами передадуть волонтерам, а ті пообіцяли доставити їх в місто Щастя ще до Нового року. Ініціаторами акції стали працівники місцевої газети «Замкова гора». На заклик відгукнулись всі жителі Острога. Вони приносили в редакцію іграшки та жертвували кошти, на які донецьким дітям куплять цукерки. Газетярі пригадують, коли розповіли про свій намір освітянам зі Щастя, ті навіть не одразу повірили, що їхні проблеми хвилюють західняків. Ми довго з ними спілкувалися, чесно, ледь стримували сльози ми і відчувалося, що їм важко говорити на ці теми, дуже болючі теми. І коли ми почали з ними спілкуватися, вони говорять, ви знаєте, в нас, важко, але знаєте, там є ще Станиця Луганська, там ще більше проблем, а ще є таке селище, там також дітки є. Тому школи Острозького району вирішили підтримати благодійну акцію і зібрати подарунки для дітей Станиці Луганської. Кажуть, що хочуть допомогти якомога більшому числу жителів Донбасу, тому закликають учнів інших міст та сіл Рівненщини підтримати їхню ініціативу. Ірина Михайлович, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».